після розпаду Радянського Союзу нова влада Російської Федерації висловила готовність визнати Курултай у якості єдиного вищого представницького органу, обіцяли навіть суттєву допомогу у вирішенні соціальних проблем народу, але за умови, що кримські татари, у свою чергу, підтримають указ про денонсацію указу 1954 року Верховної Ради СРСР про передачу Криму до складу України, що на той час готувався. Безумовно, ми не могли погодитись на таку домовленість, і ця домовленість не була досягнута. Тому всі наступні роки російські спецслужби і пропагандистський апарат працювали на дискредитацію системи національного самоврядування кримсько-татарського народу, на внесення розколу у середовище кримських татар, надаючи потужну підтримку проросійським силам у Криму. Російські засоби масової інформації постійно намагалися залякати мешканців Криму і всієї України сепаратизмом кримських татар, звинувачуючи їх то у планах відокремитися від України і приєднатися до Туреччини, а то і у спробах створити в Криму другу Чечню, а то й навіть у намірах наслідувати приклад Косово. Всупереч очікуванням кримських татар, Курултай не був визнаний і Україною, хоча Україна з перших днів своєї незалежності оголосила курс на повернення кримсько-татарського народу і відновлення всіх його прав. Причини висувалися різні, але в основному було небажання викликати невдоволення проросійської частини населення Криму і самої Росії. В результаті деякі ж керівники держави не приховували своїх побоювань по відношенню до кримських татар, що посилено поширювала російська пропаганда. Багато соціальних, земельних, освітніх, культурних і правових проблем корінного народу, проблеми повного їх повернення на свою історичну батьківщину десятиліттями не вирішувались. На жаль, на той час це була реальна ситуація, з якою стикалися. Şimdi çok siyasetçilerin, analitika yapan insanların fikrine göre eğer de Ukrayna devleti І хоча якісь проблеми на той час і були вирішені, то в основному завдяки єдності і консолідації народу, який в умовах відносної демократії повною мірою міг відстоювати свої права. Uluslararası kaidelere göre insanların, milletlerin kendi kaderlerini tayin etmeye hakkı olan prensiplere göre Milli Muhtar Cumhuriyet kurmuş olsaydı, belki de Rusya böyle kolaylıkla Достатньо сказати, що більше 2 десятків років кримські татари не могли добитися ухвалення Верховною Радою закону про відновлення прав депортованих. Цей закон ухвалили лише після Революції Гідності і окупації Криму російськими військами. Bu memlekette çok şey değiştirdi. Hem halk içerisinde hem devlet seviyesinde herkes. Зараз більшість експертів схиляється до думки, що якби Україна вела в Криму виважену і системну політику, якби статус Криму відповідав правам корінного народу на самовизначення,
а не був би якоюсь аморфною республікою-гуртошитком, то його окупація в 2014 році була б, якщо не повністю виключена, то у всякому разі вкрай ускладнена. Революція Гідності багато змінила в нашій країні. Значно змінився погляд на Крим і проблеми корінного народу, як і в цілому в суспільстві, так і у вищих ешелонах влади України. Виступаючи на вечорі «Реквієм» у зв'язку з 72-ю річницею депортацією, президент держави мовив: ми хоч із запізненням, але усвідомили необхідність створення в Криму національної автономії кримських татар з повним гарантуванням рівних прав і свобод етнічних українців, росіян та інших етносів півострова. Ми ж дуже сподіваємось, що зміни, розроблені робочою групою Конституційної комісії до 10-ї статті Конституції України про статус Криму, будуть ухвалені Верховною Радою України, і справедливість по відношенню до корінного народу Криму восторжествує. Öldürülen kurultay milletvekilleri, aziz ruhları, Вічна пам'ять полеглим делегатам першого кримсько-татарського курултаю 100 років тому. Kırım Tatar halkına şan şerefler olsun. Україна devleti bin yaşasın. Слава кримсько-татарському народу! Слава Україні! Дякуємо, шановний Мустафа Ага, і дуже дякуємо вам за цю можливість почути кримсько-татарську мову в стінах українського парламенту. Це чудово. Шановні колеги, друзі, ми продовжуємо наше урочисте засідання, і зараз для вашого огляду буде демонструватися відеосюжет, присвячений 100-річчю першого курултаю кримсько-татарського народу. Прошу вашої уваги. Ант еткенмен, сөз бергенмен, милеті үшін өлмеге. Ант еткенмен, сөз бергенмен, милеті үшін өлмеге. Це Ніяра, Аліме і Арзи. Вони діти кримських татар, які сьогодні живуть у Києві. Вони народились у Криму вже після того, як їх батьки повернулись на історичну батьківщину після довгих років вигнання. Але сьогодні вони знову вимушені покинути свою землю. Але ще зовсім нещодавно їх життя в рідному Криму було таким щасливим. «1 листопада 2013 року. Бахчисарай, Ханський палац. Урочиста церемонія вступу до повноважень нового голови Меджлісу і нового демократично обраного на національному з'їзді Курултаї його складу. Усі, хто був того дня у Ханському палаці, усвідомлювали, на їх очах будується історія. У цей яскравий та сонячний день усі були щасливі. Дорослі та діти танцювали хайтарму та хоран, а очі старших були наповнені сльозами радості. І згадували, що майже 100 років тому, 27 листопада 1917 року, в Ханському палаці урочисто відкривався національний з'їзд, перший курултай кримсько-татарського народу. Його проведенню передували місяці напруженої праці лідерів кримських татар того часу. У кінці лютого 1917 року на зібранні Кримської мусульманської благодійної спільноти був створений тимчасовий мусульманський революційний комітет. Йому вдалося провести вибори по Криму, і 25 березня 1917 року був скликаний Всекримський мусульманський курултай. З'їзд обрав тимчасовий кримсько-мусульманський комітет, головою якого став 32-річний Номан Челебіджихан. Він був обраний муфтієм, головою Таврійського магометанського духовного правління, повноваження якого визнавали не тільки кримські, а й польські та литовські татари. Головою вакуфної комісії став ще молодший Джафер Сейдамет.
Обидва вони знаходились у розпорядженні діючої армії в Одесі. Правління мусульманського комітету у главі з Челебіджиханом переходить до широкомасштабної діяльності. Створюється духовне і земельне управління, реформуються національні заклади просвітництва, засновуються газети «Міллет» і «Голос татар». У цей період Кримський півострів опиняється у центрі протиборства кількох політичних сил, цілі котрих протилежні кримсько-татарської, прагнучої до автономії, російської, бажаючи будь-якою ціною зберегти Крим у складі оновленої Росії, більшевицької, з її спробами встановити на півострові радянську владу і, нарешті, української, котра прагнула приєднати Крим до автономії, а з часом і незалежної України. Політичні цілі кримських татар були викладені у передовій статті органу тимчасового Кримського мусульманського виконавчого комітету «Голос татар» від 22 червня 1917 року. Кримські татари не дозволять становити в Криму політичну гегемонію будь-якого народу, який не має на неї ні культурних, ні історичних, ні етнографічних прав. Не дивлячись на дипломатичність Челебіджихана, у кримсько-татарського національного руху цього періоду практично немає союзників. 23 липня 1917 року Челебіджихана, що тільки повернувся із Казані, арештували. Муфтія Криму було звинувачено у державній зраді за підозрою у зв'язках з ворожою Турцією. Величезний натовп кримських татар рушив під стіни в'язниці з вимогою звільнити свого лідера. Не повіривши заявам адміністрації в'язниці про те, що муфтія тут немає, група кримських татар провела обшук по усім камерам. Наступного дня відбувся екстрений з'їзд кримсько-татарських організацій, і тоді ж губернська адміністрація була вимушена звільнити Челебіджихана. Були у лідерів кримсько-татарського руху і контакти з діячами Української Центральної Ради. Влітку 1917 року у Київ прибула делегація представників Мусвиконкому у складі Джафера Сейдамета і Амета Азінбашли. Вони зустрілись з керівництвом Української Центральної Ради Михайлом Грушевським, Олександром Шульгіним та Володимиром Винниченко. Обидві сторони озвучили позицію співпраці, але домовленості про входження Криму до України не послідувало. Наступні етапи переговорів з українською стороною підтвердили цю позицію. Центральна Рада визнала, що Крим належить кримцям, які можуть керувати ним, як їм заманеться. Це означало визнання лідерами української революції самостійності Криму. На з'їзді кримсько-татарських громадських організацій 1 жовтня 1917 року у Сімферополі Челебіджихан сформулював актуальні політичні цілі кримських татар. Наші наміри зводяться до встановлення в Росії демократичної федеративної республіки, що гарантувала б нашу самостійність як нації, за винятком питань зовнішньої та військової політики. Незадовго до початку Курултаю Челебіджихан підтвердив вірність цим принципам. На Кримському півострові ростуть різнобарвні троянди, лілії, тюльпани. І у кожної з цих витончених квіток своя особлива краса, свій особливий ніжний аромат. Ці троянди, ці квіти – народи, що проживають в Криму. Татари, слов'яни, вірмени, євреї, німці та інші. Мета Курултаю, зібравши їх разом, створити красивий та витончений букет, заснувати на прекрасному півострові Крим справжню цивілізовану Швейцарію. Курултай думає не тільки про кримських татар, але й про всі народи, що протягом віків живуть з нами у братерстві. Курултай запрошує їх працювати разом. Конституція, прийнята у грудні 1917 року на Курултаї, була по-справжньому демократичною. У ній говорилось про загальне виборче право, скасування звань і станових привілеїв, про рівноправність чоловіків та жінок, про порядок скликання парламенту та вибори національного уряду. Здійснити ці починання молодій Кримсько-Татарській республіці не судилося. У результаті кровопролитних боїв середини січня більшовики розігнали Курултай. З 22 по 24 лютого в Севастопольській в'язниці було розстріляно близько 600 чоловік.
у тому числі Номан Челебіджи-хан. Його смерть викликала шквал обурення серед мусульман країни. Потім настали важкі часи – вигнання кримських татар з рідної землі, десятиліття героїчної боротьби за повернення в Крим та відновлення державності. Найважливішим етапом цієї боротьби став другий курултай кримсько-татарського народу. Він проходив у Сімферополі з 26 по 30 червня 1991 року і увійшов в історію як другий. Другий курултай кримсько-татарського народу затвердив кілька фундаментальних документів. Декларацію про національний суверенітет кримсько-татарського народу, звернення до всіх жителів Криму, звернення до кримсько-татарського народу, звернення в ООН, звернення до президента СРСР та інші. Курултай обрав меджліс кримсько-татарського народу на чолі з Мустафою Джемілєвим. Проведений через 74 роки національний з'їзд кращих представників народу став символічним виявом перемоги національного руху та народу, воскресшого як фенікс із попелу. Трагічно склалася доля Криму та його корінного народу кримських татар за останнє сторіччя. Але історія завжди надає шанси та можливості. Саме тому ті, хто її будує, мусять обрати правильний шлях для себе та для нащадків. Біліп көріп бір яшасам, құрылтайлар хан алсам. Біліп көріп бір яшасам. Шановні колеги, я запрошую до слова голову Меджлісу кримсько-татарського народу, президента Всесвітнього конгресу кримських татар, народного депутата України, нашого шановного колегу Ріфата Чубарова. Прошу вас. Вельми шановна пані голово, вельми шановні панове президенти України, прем'єр-міністри України, віце-прем'єри, члени уряду України, Hürmetli Mustafa Aga, високодостойні муфтії, духовні отці, вчителі, пані та панове, проведення урочистого засідання у Верховній Раді України з нагоди сторіччя першого курултаю кримсько-татарського народу за участю провідних українських політиків, народних депутатів України, членів уряду України, делегатів чинного 6-го скликання курултаю кримсько-татарського народу, членів Меджлісу кримсько-татарського народу, представників кримсько-татарської діаспори з Литви, Польщі, Румунії, Туреччини, шановних іноземних дипломатів, свідчить про кардинальне змінення в розумінні ролі і місця кримсько-татарського народу у сьогоденні та у майбутньому української незалежної держави. Але скажете ви, чому це сталося лише тоді,
коли рідна земля наша, Крим, потрапив під тимчасову російську окупацію. Так, це правда. Але впевнений, що кримськотатарський народ за підтримку української нації, української держави, складовою частиною якої є Крим, пройде і через це випробування. У багатьох кримськотатарських оселях по всьому світові, а думаю, що по всіх домівках в рідному Криму, через пряме мовлення українських телеканалів, в тому числі АТР, уся увага зараз прикута до нашого засідання. І не лише кримських татар, але й етнічних українців, багатьох інших, хто не сприйняв і ніколи не сприйме російську окупацію. Всіх, хто залишається в Криму вірними своїй рідній землі, своїй українській державі. Я хочу від всіх нас привітати наших співвітчизників та співгромадян, які в умовах російської окупації, постійних гонінь та репресій зберігають рідну землю, охороняють Крим і чекають на нас, на Україну, разом з поверненням якої Криму відновиться справедливість і правда. Я хочу, щоб ми привітали весь наш народ, який зараз в окупованому Криму, на рідній землі, чекає на нас. І той час, який ми повернемося, він буде найщасливішим для нас. Повернемося на землю свободну від окупантів, де відновиться суверенітет української держави. Я хочу, щоб вони це бачили. Дякую. На самому початку нашого урочистого засідання разом з нами були наші герої, заступники голови Меджлісу Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров. Зараз їх немає, бо вони вже поїхали, полетіли. Завтра вранці у Відні буде зустріч міністрів іноземних справ країн-членів ОБСЄ, і там вони мають з ними зустріч, де будуть говорити про те, як нам скоро повернути український суверенітет над Кримською землею. Я це говорю про те, щоб ще раз з цієї трибуни сказати, що всі, хто там, в Криму, зберігає гідність, і той, хто не схиляє голову, то всі вони в Криму є справжніми героями. І хочу, щоб ми їм поаплодували. Я дозволю собі попросити вас перенестися в думках на 100 років назад. На початку 1917 року розпадається велика за розмірами Російська імперія, у складі якої перебували десятки і десятки поневолених народів. І зрозуміло, що народи тієї імперії, які відчували себе самодостатніми, ті народи, які зберігали історичну пам'ять про своє гідне майбутнє, не могли не спробувати скористатися цим розпадом як наданим їм історичним шансом на своє відновлення. Українці і кримські татари не були виключенням. Тим більше, що в багатьох кримських татар зберігалася пам'ять, яка передавалася з покоління в покоління про втрату ними своєї багатовікової державності, Кримського ханства, що сталося внаслідок завоювання Росією Криму у 1783 році.
І хоча з моменту першої анексії Криму до подій 1917 року, що передували першому Курултаю кримсько-татарського народу, пройшло лише 134 роки, Криму були нанесені катастрофічні удари. Практично моноетнічний склад населення Криму був штучно змінений російською колоніальною владою шляхом агресивного витіснення корінного народу за межі півострову. Тим не менш, на початку 1917 року кримські татари, об'єднавшись навколо впливової групи молодих представників народу, послідовників реформаторських ідей, які пропагував великий кримськотатарський просвітник Ісмаїл Гаспринський, заявили впевнено на весь світ: кримські татари мають право і спроможні вирішувати власну долю. Очолив ці процеси високоосвічений 32-річний юрист і богослов, муфтій Криму Номан Челебіджихан. Будучи добре обізнаними в революційному підйомі українського народу, а також те, що українці так само перебували під гнітом Росії, очільники кримських татар намагалися знайти порозуміння із Українською Центральною Радою в Києві, що стала представницьким органом українських демократичних сил і очолила національно-демократичну революцію в Україні. Але особливих успіхів в цьому напрямку не відбулося, зокрема через те, що не домовилися щодо можливого територіального приєднання Криму за умови збереження ним певної автономії, яка би виходила з наявності його корінного народу. Отже, тоді, 100 років тому, рішення щодо об'єднання зусиль для подальшої спільної боротьби, в тому числі проти зовнішніх ворогів, не було досягнуто. В результаті, як засвідчила історія, на довгі десятиліття програли як українці, так і кримські татари. Якщо виходити з того, що історія вчить тому, що нічому нікого ніколи не вчить, то доводиться погодитися, що це стосується і нашого покоління. Відновлення в лютому 1991 року Кримської автономії на умовах Москви і в інтересах лише російської етнічної спільноти при повному ігноруванні інтересів етнічних українців, які проживають на півострові, при абсолютному ігноруванні прав кримськотатарського народу, який тільки почав повертатися на свою батьківщину з місць вигнання, стала катастрофічною помилкою незалежної України. Ми зобов'язані якомога терміново виправити цю ганебну помилку. І ми розпочали цю роботу. Частиною Конституційної комісії України за прямою участю членів Меджлісу кримськотатарського народу щойно розроблений проєкт змін до розділу 10 Конституції України «Автономна Республіка Крим». Безумовно, через лічені дні цей проєкт буде публічно обговорюватися серед різних верств українського суспільства і особливо в кримськотатарському середовищі. На засіданнях Меджлісу кримськотатарського народу. Я знаю, що сьогодні тут буде мати виступ заступник голови Конституційної комісії України і голова робочої групи, яка підготувала ці зміни, професор Буткевич, і, можливо, він зупиниться на цих моментах. Я не хочу це передваряти. Хочу сказати про те, що якомога скоріше хотілося б, щоб вже на цій сесії ми або президент України за нашим поданням, за поданням Конституційної комісії, вніс цей проєкт до розгляду Верховної Ради, а Верховна Рада України більшістю 226 і більше голосів
відправила би на розгляд Конституційного суду України, аби потім повернути на наступній сесії. Ми переконані в тому, що переформатування Кримської автономії, що надання йому змісту, який би виходив з безумовного права кримсько-татарського народу на самовизначення на власній землі і у складі української держави, є найкоротким шляхом до деокупації Криму і відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом. Я хотів би з цієї трибуни урочистого нашого зібрання ще раз подякувати всіх тих в Криму, хто зберігає власну гідність, хто не схиляє голову перед російськими окупантами, хто надає підтримку один одному. Сьогодні в нас більше 50 людей, які у ув'язненнях. Ми хочемо висловити підтримку їхнім сім'ям. Більше 110 дітей в цих родинах, які потребують на нашу допомогу, і ми будемо об'єднувати зусилля всіх наших друзів для того, щоб ця допомога своєчасно до них доходила. Ми робимо і будемо надалі робити все для того, щоб ті цілі і завдання, які були поставлені першим Курултаєм кримсько-татарського народу, нарешті були виконані діючим складом Курултаю, 6-го Курултаю. І як можна скоріше ми всі разом з нашими достойними товаришами, з достойними очільниками України зібралися на наше свято Бахчисараї, і де би поставили би вже останню точку щодо реалізації всіх тих планів і всіх тих напрацювань, які тут зараз здійснюються. Це буде обов'язково, і це буде в такі короткі терміни, що ми всі будемо не лише і не тільки свідками цього, як це проходить, ми будемо конкретно тими, хто це буде реалізовуватися. Хочу поздоровити весь кримсько-татарський народ, всіх наших сусідів в Криму, тимчасово окупованому Росії, все українське суспільство з таким дуже пам'ятним і знаменною подією в житті України – 100-річчям Курултаю кримсько-татарського народу. Ми обов'язково повернемося. Підвалини, закладені першим Курултаєм кримсько-татарського народу, дають нам міцні підстави для життя, для майбутнього у вільному Криму в складі незалежної української держави. Слава кримсько-татарському народові! Слава Україні! Дякуємо, шановний пане Рифате. Я запрошую до слова заступника голови Конституційної комісії України, доктора юридичних наук, професора Володимира Буткевича. Вам надається до 10 хвилин для виступу. Я прошу уже всіх виступаючих дотримуватися регламенту. Дякую. Шановна пані головуюча, шановні учасники урочистого засідання. 100-річчя в житті народу – це як річниця в житті людини. Вона пам'ятає її всю до деталей, як прожила, що добро зробила собі і людям, яких поганих звичок не змогла позбутися. Хіба що рахунки на рівні народу в цілому підводяться більш вимогливо, більш відповідально. Правда, як свідчить історія, не кожний народ здатний нести відповідальність за скоєне по відношенню до інших народів. 100-річчя перемоги першого Курултаю кримсько-татарського народу невимушено асоціюється з історією 3 народів – кримсько-татарського як корінного народу Криму, українського і російського. 100 років тому вони були практично в однакових умовах, звільнялися від ярма царизму і феодального гніту, але виношували, як виявилось, різні плани щодо інших 2 народів.
Україна, словами Грушевського, пропонувала кримським татарам тісніше з'єднатися, оскільки російська революція призведе до розпаду імперії. Вона направила делегацію Української Центральної Ради для участі в церемонії відкриття першого Курултаю кримсько-татарського народу. Окрім направленої делегації на перший Курултай, Українська Центральна Рада оголосила спеціальне звернення до делегатів Курултаю. Цитую за свідченням кримсько-татарських историков. Одним из самых политически весомых оказалось послание Украинской Рады. От имени населения всей Украины приветствуем татар Крыма, которые являлись нашими старыми славными союзниками еще во времена Крымского ханства. Отныне татари – законные хозяева Крымского полуострова по признанню Київського з'їзду народів. Виступаючи після з'їзду народів у Києві на другому всекримському з'їзді кримсько-татарських громадських організацій, Номан Челебіджи-хан так оцінив його результати. Наш комітет вважав своїм обов'язком принести свої вітання також і Українській Раді. Цим самим ми підписувались під демократичним федеративно-республіканським устроєм в Україні. Само собою зрозуміло, що нас має цікавити питання про вигідність чи невигідність із погляду наших інтересів автономного управління в Україні. Комітет наш знайшов, що такий устрій цілком відповідає нашим інтересам. Але цьому взаєморозумінню українців і кримських татар почала чинити рішучий опір Росія. Спочатку тимчасового уряду, а потім більшовики. Різниця лише в тому, що тимчасовий уряд хоч трохи звертав увагу на реакцію світової спільноти, а більшовики віддавали перевагу крайнім заходам – вирізати, розстріляти, закатувати. Це стосувалось як українців, так і кримських татар. Хіба що перших було більше, а тому і вирізати приходилось більше. Проти українців були кинуті банди Муравйова, а проти кримських татар – Бела Куна, які в крові топили будь-який опір. Кримським татарам про це зайве говорити. Вони добре відчували на собі російську іудину ласку майже 2,5 останніх століття. Саме російська окупація Кримського півострова відкинула кримсько-татарський народ від його всім відомих досягнень кінця XVIII століття. Цей народ більше тоді знали в європейських столицях, не кажучи вже про мусульманський світ, ніж Росію. Росія тоді не лише налагоджувала свої міжнародні відносини з допомогою кримських татар, а й часто зверталася до них, щоб вони їй з цьому сприяли. Кримсько-татарська матеріальна і духовна культура XVIII століття була об'єктом захоплень багатьох народів тодішньої Європи і мусульманського світу. І сьогодні витоки кримсько-татарської архітектури і дизайну можна побачити на півдні Європи, в Середземномор'ї, у народів Північної Африки і Азії. Це стосується як міської, сільської, так і садово-паркової архітектури. Елементи кримсько-татарського костюму, ремісництва, культури, харчування, медицини і гігієни досить часто ставали об'єктами наслідування у європейських і мусульманських народів. Кримсько-татарський епос, поезію, прозу намагались придбати європейські і мусульманські правителі. І сьогодні вони збереглись в центрах культури Німеччини, Франції, Англії, Нідерландах, Ізраїлі, Болгарії, країнах арабського світу і далеко за межами тодішніх держав Європи, Азії і Африки. Своє вагоме слово в розвитку світової цивілізації сказала і кримсько-татарська наука. Але особливими симпатіями користувався кримсько-татарський народ серед європейських і не тільки європейських народів. В 1774 році, тобто майже за 10 років до анексії півострова Росією, в Німеччині вийшла робота «Великий опис землі Бюшинга», в якому так характеризувався кримсько-татарський народ. Кримські татари привітливі і благородні,
гостинні і мужні, чесні і добродушні. Вони люблять справедливість, володіють живим, здатним до сприйняття розумом. Після анексії Катериною II наступає темний період російського мракобісся аж до революції 1917 року. Але навіть ці роки в історії кримсько-татарського народу були світліші, ніж то було запроваджено більшовиками в ХХ столітті. Як на випаленій землі в пустині, де-не-де появлялися окремі рослини, так і в цей період кримсько-татарський народ давав про себе знати, що його не знищили, що він бореться. Кримсько-татарські світські школи з 1881 року були першими серед мусульман Росії, як і перша газета мусульман Росії, яка почала виходити з 1883 року за редакцією всесвітньо відомого просвітителя Ісмаїла бей Гаспринського. Взагалі, поголовну грамотність свого народу кримські татари підтримували до революції 1917 року. Політика щодо кримських татар в радянський період, вже після появи більшовиків у Криму, не піддається сприйняттю нормальних людей, а тому називаю лише деякі з фактів. Я говорю лише деякі з фактів, тому що злочинів, які вчинила російська радянська влада проти кримсько-татарського народу, вистачить на 10 нюрнберзьких процесів. 12 січня 1918 року арешт кримсько-татарського уряду разом з Челебі-Джиханом, понад 600 політичних діячів кримсько-татарського народу разом з 125 очільниками кримсько-татарських ескадронів. Катування, відрізання вуха, носа, рук чи статевих органів, розстрілювання і викидання в море, щоб позбавити народ можливості поховання. Катування Челебі-Джихана і вбивство по звірячому в ніч з 22 по 23 люте. Тіло також викинули в море, бо ж боялися навіть мертвим лідера кримсько-татарського народу. 17-18 січня 1918 року забороняються більшовиками «Мілет», «Голос татар» і газета, про яку я вже говорив, яка видавалася Гаспринським з 1883 року. Російська радянська політична м'ясорубка діяла до примітивного одноманітно, лякаючи в першу чергу своїх ідеологів і агітаторів кримсько-татарським буржуазним націоналізмом. Вони ледь встигали придумувати імена все новим і новим репресивним заходам. Султан-Галіївщина, Велібратмовщина, контрреволюція Міліфірки, кримсько-татарська нацдемовщина, кримсько-татарський колабораціонізм і тому подібне. За цими усіма божевільними ізмами і іївщинами десятки тисяч закатованих, розстріляних, визваних в табори смертників. Продовжуючи цей перелік, можна до безкінечності. Хочу тільки про одне нагадати, що Нюрнберзький процес ще чекає нинішніх очільників російської влади. І хай вони не думають, що вони зможуть пояснити тоді, не знали, не чули, не бачили. Вони понесуть такі ж покарання, які понесли фашистські злочинці після Другої світової війни. Дякую за увагу. Дякуємо вам, пане Володимире, і сподіваємося, що ваш прогноз обов'язково збудеться. І зараз я з радістю передаю слово наступному нашому учаснику, заступнику голові Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим муфтію Айдеру Рустемову. Запрошуємо вас до слова. Шановний пане головуючий, saygılı liderimiz Mustafa Ağa, saygılı Milli Meclis'in reisi Rifat Ağa, шановні члени уряду і народні депутати, saygılı vatandaşlar, я вітаю всіх вас, як тому нас учить наша традиція. Селам алейкум.
Багато було сказано про політику Росії. Я не буду повторюватись, тільки підкреслю, що Росія ніколи не бажала бачити Україну вільною і незалежною. Росія ніколи не бажала бачити кримськотатарський народ вільним на своїй землі. Вона піддавала геноциду як українців у минулому, наприклад, Голодомор 31-33 років, так і кримських татар. І ця політика не зміниться. Як гласить наша народна пословиця, опирайся на воду, не довіряй врагу так, як не опираєшся на воду. Але кримськотатарський народ щораз витримував, виживав і відроджувався. Вбивали його еліту, інтелігенцію, але він поставав знову і знову. Завдяки чому? На моє бачення, завдяки віри в Бога, в Божу справедливість, завдяки молитвам і надії на того, хто ніколи не залишить без відповіді благання пригнобленого. Адже Він є тим, Бог є тим, хто все знає, все чує і все бачить. І Він справедливий, Він лагідний, і Він неодмінно звеличує того, кого побажає, і принижує того, кого побажає. Дарує владу тому, кому побажає, і лишає влади того, кого побажає. Як це сказано в Корані. Сьогодні ми відзначаємо 100-річчя Курултаю, і знаковим є те, що засідання першого Курултаю почалося в залі ханського палацу після завершення намазу. І як і сьогодні, ми завершили намаз і почали це засідання. Відомо, що скликанню першої організації першого Курултаю передувала низка інших подій, а саме перший всеукраїнський мусульманський з'їзд, на якому було засновано тимчасовий Кримський мусульманський виконавчий, я підкреслюю, мусульманський виконавчий комітет, головою якого було обрано Номана Челебіджіхана. Одночасно він був обран першим муфтієм мусульман Криму. Пізніше Номан Челебіджіхан очолив і уряд проголошеної Кримської Народної Республіки. Доля Челебіджіхана трагічна, але його слова закарбувались навіки. Він казав, вони можуть піддати вогню весь наш край і зруйнувати все наше майно, але їм не вдасться знищити віру Кремля, кримських татар. І сьогодні, як і 100 років тому, українці і кримські татари виборюють разом своє право на власну землю. Разом протистоять агресії північного сусіда. Сьогодні, як і 100 років тому, керманичі кримсько-татарського народу, муфті кримських татар, разом з українцями шукають шляхи розбудови майбутнього наших народів. Немає сумніву, що історія циклічна і ця подія знакова. Кримсько-татарський народ, як і українці, завдяки вірі у Всевишнього і допомоги один одному, подолали багато випробувань. У цій тернистій боротьбі за свою свободу, справедливість і незалежність, волею Всевишнього, українці і кримські татари були, є і будуть одним єдиним цілим, бо Крим – це Україна, і наша боротьба триває і буде триватиме до самої перемоги. Дякую за увагу. Вам дякуємо, шановний пане Айдере. І я запрошую до слова останнього на сьогодні заявленого виступаючого з високої трибуни. Слово надається віце-президенту Всесвітнього конгресу кримських татар Мюкремину Шахіну. Прошу вас, пане, до слова.
dünyada ve Türkiye'de yaşayan milyonlarca Kırım Tatarı adına Від імені мільйонів кримських татар, Онурлу які проживають по Україна всьому халкını, світі та в Туреччині, onların seçmiş olduğu вітаю kıymetli гордий parlamento український temsilcilerini народ та обраних Sayın ним Devlet представників Başkanı українського saygıyla парламенту, а також вельмишановних панів президентів, Ukrayna'nın прем'єр-міністрів, Yüksek Şurası'nda віце-прем'єр-міністрів, Kırım Tatar halkının ideallerini дипломатів та усіх гостей цього ortaya koyan заходу. birinci kurultayı Складно Ve Kırım висловити Demokratik ту радість, Cumhuriyeti'ni яку ми anmak için відчуваємо у зв'язку bir із toplantı заходами, yapılması що bizler için проводяться сьогодні у sözlerle Верховній Раді anlatılmayacak kadar України büyük bir mutluluk на честь kaynağıdır. першого курултаю ederiz. та Кримської Демократичної Республіки, які Bütün втілюють Україна halkı ідеали кримсько-татарського Onur народу. devriminden Дуже bugüne дякуємо. büyük zorluklara göğüs gerdi. Після Революції Biz Гідності Kırım Tatarları весь ise український народ en протистоїть büyük значним kabusumuzla викликам. А ми, vatanımızı кримські kaybetme татари, tehlikesiyle karşı зіткнулися karşıyayız. із найстрашнішим Biz сном – втратою her zaman батьківщини. her türlü Ми, zorluğa кримські rağmen татари, vatan які Kırım'da ve проживають в diasporada Криму yaşayan і в Kırım Tatarları діаспорі, olarak inandığımız değerler незважаючи на всі doğrultusunda труднощі, çalışmaktayız. завжди працюємо biliyoruz згідно ki, своїх можливостей. Ukrayna ve Ми Kırım'a знаємо, що відстоїмо İsmail Bey Україну і Gasparalı Крим. І ve якщо Numan будемо Çelebi-Cihan'ın спільно öğütlediği gibi працювати, наполегливо та edebiyle відважно боротися çalışarak, пліч-опліч зі своїми azim в ve лапках cesaretle друзями, захищаючи insanlığın загальні цінності людства ortak на основі değerlerini принципів, koruyarak, які нам заповідали Ісмаїл ilke ve Бей prensiplerimizin Гаспринський ışığında та Номан Челебеджіхан. dostlarımızla omuz Тому ми, omuza кримські mücadele татари, ederek чітко sahip усвідомлюємо çıkabiliriz. важливість Bu дружніх sebeple biz відносин між Kırım Україною Tatarları, та Туреччиною. Türkiye ve Ukrayna arasındaki dostluğun ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Bizler Türkiye ile Ukrayna arasındaki dostluğun gelişmesini, iki halkın birbirini daha Ми iyi піклуємось tanımasını про розвиток ve дружби geleceğe між двома beraberce країнами, yürümesini а також про önemsiyoruz. те, щоб два народи İki halk краще пізнали ve iki один devlet одного arasındaki та dostluğun йшли у ve майбутнє разом. işbirliğini Дружба та konjonktürel, співробітництво між двома народами geçici bir і двома beraberlik değil, державами не є sosyolojinin, кон'юнктурним тимчасовим tarihin ve союзом. coğrafyanın Ми вбачаємо в getirmiş них olduğu стратегічне зобов'язання, stratejik bir mecburiyet яке olarak görüyoruz. потребують соціологія, Yüzyılımızda історія, Türkiye ve географія Ukrayna'nın та виклики işbirliği, сьогодення. demokrasi Співробітництво між Україною та ve insan Туреччиною haklarının започатковує bölgemizde kök консолідацію salmasına ve демократії, sağlamlaşmasına закону та vesile прав людини в olacaktır. нашому регіоні. Karadeniz Це ve Doğu співробітництво Avrupa'nın є güvenliği обов'язковим bu для bölgelerdeki забезпечення безпеки halkların refah ve Чорноморського mutluluğun та temini için східноєвропейського bu регіонів, işbirliği а також mecburidir. для процвітання та щастя Bu народів, dostluk ve які в них işbirliğinin проживають. gelişmesi için Türkiye'de yaşayan biz Kırım Tatarları Для того, щоб розвивати цю дружбу та співпрацю, samimi кримські gayretlerimizi bugüne татари, kadar які gösterdik. проживають у Bundan sonra Туреччині, da artan bir ivmeyle bu вкладають свої gayretlerimize щирі bu зусилля і будуть gayretlerimizi devam продовжувати ettireceğiz. їх у подальшому із прискоренням. Bizlere her yerde şu soruyu soruyorlar. Нам всюди ставлять Neden одне Rusya'nın і те саме işgalini kabul запитання. etmiyorsunuz? Чому ви не визнаєте Не окупацію? фарку Яка Ha різниця? Україна, ha Rusya. Адже що Україна, Bizim що Росія, cevabımız şudur. все одно. Biz Ми Rus даємо halkına таку düşman відповідь. değiliz. Ми не вороги російському Biz народу. tercihimizi Ми обираємо demokratik, демократичне, medeni, hür dünya цивілізоване ile та вільне життя. yüzyıllardır yayılmacı, saldırgan, На sömürgeci, відміну від агресивної, oligarşik diktatörler колоніалізаційної та İşte bu олігархічної sebeple bu диктатури. sorunun cevabı Ukrayna'dır. Тому наша відповідь Kırım Tatar однозначна. halkı Україна. vatanlarında Кримсько-татарський Український народ bütünlüğü на своїй çerçevesi батьківщині içerisinde воліє бути milli otonom haklarını невід'ємною elde складовою України, Birleşmiş отримати Milletler права ve національної Birleşmiş Milletler автономії, ve UNESCO tarafından yok підтримувати olmakta olan розвиток diller рідної мови, listesine яка alınan внесена ana до списку dillerini зникаючих мов yaşatmak, ООН та ЮНЕСКО, kültür ve medeniyetlerini зберігати muhafaza культуру, etmek, традиції, створити Milli національні kurumlarını inşa установи, etmek, загоїти tarihin разом getirdiği із друзями yaralarını рани, нанесені dostlarıyla beraber історією, sarmak ve medeni bir ülkede huzurlu bir halk а olarak також geleceğe йти у yürümek майбутнє в istemektedirler. цивілізованій країні як Numan миролюбний народ. Çelebi-Cihan 100 yıl önce vatanımız Kırım'daki 100 farklı років halkları тому birer çiçeğe Номан ve onların Челебіджіхан birliklerini порівняв güzel bir народи, bukete які benzetmişti. проживають у Криму з Onun квітами. liderliğindeki А birinci єдність цих kurultayımızın народів з maksadı красивим bu букетом, buketin güzelliğini мета korumak ve Курултаю, Kırım'ın головою İsviçre якого gibi він був, medeni bir ülke зберігати olmasını temin красу цього etmektir. букету і Bu зробити halk Крим 100 таким yıldır же цивілізованим, aynı як і onun gösterdiği Швейцарія. aydınlık yoldan Цей yürüdü. народ протягом 100 Onun
років слідував вказаною світлою дорогою та зберігав його ідеали. Ми і сьогодні слідуємо цим ідеалам. Ми, звісно, віримо, що одного дня Крим повернеться у вільний світ, в Україну. І тоді ми стримаємо слово, яке дали століття тому. Як сказав Челебіджі хан, ми будемо працювати для того, щоб витерти сльози нашого народу та братів наших, які живуть у цій країні. І саме тоді, в кримсько-татарській автономії, Крим не буде місцем, де панують репресії та несправедливість, де правлять злодії та звідки тікають люди, а стане батьківщиною, яка зробить свій внесок у яскраве майбутнє України, де народи житимуть у братерстві, де буде процвітання, де шануватимуться культура та традиції. Слава дружбі між Україною та Туреччиною! Слава кримсько-татарському народу! Слава Україні! Дуже дякуємо вам за надихаючий виступ. Вельми шановні учасники урочистого зібрання, мені здається, що, по-перше, ми маємо подякувати ініціаторам сьогоднішнього надзвичайно важливого історичного заходу. І від імені українського парламенту хочу подякувати і Мустафі Джемілєву, і Ріфату Чубарову за цю прекрасну, правильну ініціативу. По-друге, хочу запевнити вас, всіх присутніх, що український парламент чудово усвідомлює свою відповідальність за повернення Криму. І ми розуміємо, що ця боротьба має відбуватися не тільки на рівні риторики і законодавства, не тільки під час участі всіх наших делегацій парламентських на всіх міжнародних міжпарламентських майданчиках, а й також в конкретній допомозі родинам українців, кримських татар, які сьогодні залишаються на окупованій території і мають серйозні проблеми з тим, щоб коли заарештовані, затримані їх представники родин з підтримкою. Тому я хочу поінформувати вас, що в бюджеті на 2018 рік, завдячуючи нашій спільній ініціативі з Мустафою Джемілєвим, з Ріфатом Чубаровим, буде підтримана позиція, що в Міністерстві закордонних справ, а також в Міністерстві з тимчасово окупованих територій буде закладена спеціальна стрічка для створення такого фонду юридичної правової підтримки тих родин, чиї представники сьогодні утримуються окупаційним режимом. Також ми, звичайно, будемо робити все для того, щоб в рамках змін до Конституції відбувалися ті важливі речі, які сьогодні в своїх виступах акцентували увагу наші шановні колеги. Ще раз дозвольте подякувати всім вам за це зібрання, за вашу участь, за ваш героїзм, за незламність, подякувати лідерам кримсько-татарського народу, подякувати Туреччині за ту важливу роботу посередницьку, яка була зроблена задля звільнення лідерів кримських татар Ільмі Умерова, Ахтема Чийгоза, попросити не припиняти цю роботу до звільнення всіх політв'язнів Кремля, і кримських татар, і українців, і висловити впевнення, що ми всі з вами обов'язково зустрінемося на наступному зібранні в Криму. Прекрасному, чудовому, українському, де ми обов'язково будемо. Я дякую всім, хто брав участь в урочистому засіданні. І урочисте засідання з нагоди відзначення 100-річчя проведення першого Курултаю кримсько-татарського народу оголошую закритим.